У результаті комплексних заходів співробітники Служби безпеки України викрили керівника приватної компанії та медичну працівницю однієї з лікарень області, які організували схему уникнення мобілізації чоловіками призовного віку. За гроші вони пропонували жінкам отримати групу інвалідності на підставі підробних документів. Вартість таких послуг оцінювали до 5 тисяч доларів США. Організаторками схеми виявилась приватна підприємиця та медичний працівник. Керівник однієї з лікарень області. Саме комерсантка підбирала клієнток, які підходили до неї у фірму, а саме пропонувала допомогу у вирішенні питання про безперешкодний виїзд за кордон їх чоловікам. За гроші фігурантки обіцяли надати висновки лікарських обстежень щодо наявності у них тяжких діагнозів. Таким чином, на основі фейкових довідок, МСЕК міг надати жінкам групу інвалідності. В подальшому їх чоловіки мали право на відтермінування від мобілізації по догляду за людиною з інвалідністю та безперешкодно виїхати за кордон. Правоохоронці затримали організатора оборудки на гарячому під час одержання неправомірної вигоди. Наразі на підставі зібраних доказів затримані повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозицій, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та інших учасників оборудки. Заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.